Вітаю вас в ефірі програма «Громадський контроль» і сьогодні будемо говорити про навчання за кордоном. Зокрема, поспілкуємося із паном Томашем Завадчан, прес-секретар університету імені Павла Йозефа Шафарика. Ну і, звичайно, допомагати нам у спілкуванні буде пан Роман Догович, це перекладач. Доброго дня! Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам трошки про університет, про те, які напрямки там викладаються і хто туди може вступити. Чуже, повідьте нашим дівакам о університеті, о студійних відборах, які се там студують, а хто може бути прийнятий на університет? Так, наша університет Павла Йозефа Шафарика має 60-річну традицію, а має факулти, природовідницьку факулту, факулту медицини, факулту права, taktiež fakultu verejnej správy, filozofickú fakultu. A prijatí môžu byť najmä študenti, ktorí už teda absolvovali maturitnú skúšku. Takže Univerzitet imení Pavla Jozefa Šafárika v Bystí Košici majú už 60-ričnú tradíciu, majú dekilka fakultetív, juridičný fakultet, medičný fakultet, fakultet prírodničných náuk, filozofský fakultet i fakultet državného upravlenia. I postupujete v univerzitet môžu vsi абітурієнти, які закінчили повну загальну середню освіту. Зокрема, як, до прикладу, іноземцям, навіть українцям потрапити на навчання в цей університет? Чи як можуть цудзинці, наприклад, українці, студувати на цій університеті? Так, українці, тобто українські студенти, можуть у нас студувати здарма, ак тоді си взволя за язик студія словенський язик, що тоді волі většина студентів з України. Je to aj z toho dôvodu, že môžu takto študovať zdarma a za štúdium vlastne nič neplatia. A okrem toho vlastne my sa snažíme ukrajinským študentom vychádzať v ústretí tým spôsobom, že im pomáhame nejakými prístupovými formalitami, čiže na cudzineckej polícii a tak ďalej. Takže ukrajinskí studenti môžu naučiť sa v univerzitete bezkoštovno. Можу навчатися безкоштовно в такому випадку, коли мову навчання обирають словацьку мову. І, в принципі, університет також цим студентам допомагає з різними формальними справами, які потрібно залагодити при вступі і при реєстрації іноземців в Словацькій Республіці. Дуже цікаво, якщо не знає студент мову, чи є якісь підготовчі курси, чи є якийсь період, коли можна навчитися тієї ж словацької або вдосконалити англійську? Чиже. Keď študent neovláda slovenský jazyk, či sú nejaké prípravné kurzy, či je nejaký čas, kým sa môže ten študent zdokonaliť v slovenčine, prípadne v anglickom jazyku? Máme jazykovú prípravu pre ukrajinských študentov, ako aj študentov z iných krajín. A vlastne prvý rok štúdia majú túto jazykovú prípravu povinnú, čiže filozofická fakulta pripravuje jazykové kurzy pre ukrajinských študentov a títo sa vlastne učia už slovenčinu, nie len tú základnú slovenčinu, teda tú komunikačnú, ale taktiež sa učia aj nejakú tú akademickú mluvu alebo teda reč. Takže univerzitet má pripravené mluvné kurzy pre inozemných študentov, nie len pre ukrajinských študentov, ale aj študentov z iných držav. Oni tam vyučajú slovenskú mluvu, no nie len tú osnovnú bazovú slovenskú mluvu, ale takož už більш фахово на академічному рівні. Розкажіть трошки більше про плюси і переваги навчання в такому університеті. Що він дає своїм студентам особливого? Чи просять нас, аби ми порозправили о ніяких вигодах студія на цій університеті, що нічого винімочне дава студентам університету? Takže naša univerzita teda poskytuje možnosť napríklad pobytov Erasmus, čiže naši študenti študujúci u nás môžu vycestovať v rámci celej Európy alebo teda Európskej únie na rôzne iné univerzity. A okrem toho vlastne ešte ponúkame aj pracovné miesto, ktoré vlastne študent môže požiadať o takéto pracovné miesto. A vlastne takto trávi svoj čas v škole a dostáva ešte za to aj peniaze. Čiže aj to je také, akože, taká bonita. Takže okrem inších perevách studenty, jaký prídu navčatí sa napríklad z Ukrajiny, môžu vykoristať možlivosť studentských obmienov po programe Erasmus. Tobto môžu pojíchať na 1-2 semestre, včetí sa i v inšiu državu Európejského sojuzu. A takož jedným z bonusov plusov je to, že studenty можуть в рамках університету і працювати, можуть подати заяву, щоб їм дали якесь робоче місце. І попри тому, що є в школі, навчаються, є в університеті, то вони можуть собі якісь гроші підзаробити.
Дивіться, в Україні студенти не мають права самі складати собі графік навчання, тобто він є суворим. А якщо ви кажете, що студенти можуть і працювати, навчаючись, виходить, вони самі можуть і свій графік навчання, так, влаштовувати? На Україні є то так, що студент не може сам творити свій розвиток. А коли вравимо, що на Словенську може український студент треба працювати, то знамена, що він може і сам ніяким способом формувати розвиток, впливати на свій розвиток. Прямо так, то би сам то не повідав, притому студент достане розвиток певний, подля якого сама рядить, але правда, що су там можна і ніякі уляви, коли теда працює при університу, так з істих преднашок може бути осправедлнений, але не є то зase лен так, аби сме се бавили лен о тому, що студент ма тераз вимешкавати школу, коли тому, що працює. Не можна це так в загальному сказати, що може собі сам творити. Є розклад занять, який має чітко даний. Але само собою, як працює для університету, то можна його час від часу виправдати з якихось занять. Якщо це є для університету, ну, не має то перейти якусь межу, щоб не було можна сказати, що він просто спеціально пропускає навчання. А в Україні іноді для студентів є проблеми з гуртожитками, навіть для наших студентів. А чи нема такої проблеми там? Вже на Україні ніякі проблем з інтернатами, а й при українських студентів, чи не є такі то проблема і у нас? Прваці, кожен, хто наступить до першого рочника бакалаврського студія, так має забезпечений інтернат в ціні приблизно таких 70 евро на місяць. А власне, každý študent, ktorý k nám príde ako prvák, tak má rezervované takéto miesto, čiže tam nie je problém. Tobto vsi studenti, akí postupajú na prvý kurz bakalárskeho stupňa, to oni majú zabezpečené prežívanie v hurtožitku. Vartosť takého prežívania je v rámci 70 eur. I každý z tých studentov, akí je na prvom kurze, má zabezpečené to prežívanie. Якщо говорити про студентів, то, звичайно, їхнє життя – це не лише навчання, а якісь розваги. В цьому плані що роблять для студентів? Що робите в області забави про студентів? Яке розпілення? Ясно, хапем. Takže, наприклад, на природоведецькій факулті су природоведецькі дні про студентів тейто факулти. Вжди су в апрілі, а там, власне, celá fakulta, všetci študenti aj učitelia sa spolu vezmú, idú na turistiku a vlastne v blízkej rekreačnej oblasti, blízko Košíc na Alpinke, tak tam potom strávia spolu celý deň, popijajú pivo, varia guláš a tak ďalej. Je rôzne záchody, napríklad Fakulta prírodovedných náuk organizuje dla svojich studentov vykladačov dní prírodovedného fakultetu. Oni відбуваються na prírode nedaleko od mesta Košice. Всі студенти, всі викладачі факультету зустрічаються в тому туристичному центрі, варять собі бограч, п'ють пиво і спілкуються. Тобто це вже така дружня атмосфера. Ано, а ще окрім ясно, а ще власне окрім того, правда, що Košice су помірно велике місто, су то друге найвеличніше місто на Словенську. А to mesto je vlastne študentské, čiže tam je veľa, dá sa povedať, pubov a diskotek, čiže tam študent sa nikdy nenudí. Tobto možno ešte skázať aj to, že Košice je druhé najbližšie miesto v Slováčine. Je tam duže bahato studentov, tam dva veľké univerzity. Je tam bahato puby, bahato možlivosti dla rozvah, tobto studenty tam nikoli akože znesumujúť. Дуже мені цікаво дізнатися. Ви на початку розмови сказали, що навіть можна вступити іноземному студентові на безкоштовне навчання. Що для цього необхідно? Чиже, на початку ми повідали, що може і заграничний студент бути прийнятий на безплатне студіум. Що потребує, власне, які подмінки потребує сповнити? Tak potrebuje podať prihlášku, najlepšie elektronickou formou, teda pre, napríklad pre ukrajinských študentov. A taktiež tá elektronická prihláška je lacnejšia, čiže aj to je taká výhoda. A okrem toho teda musí počkať na výsledok prijímacieho konania, my mu zašleme teda potvrdenie, že áno, berieme vás. A takto vlastne on si začne, môže už aj vlastne na Ukrajine, na našich zastupiteľstvách si začať vybavovať prechodný pobyt, respektíve keď príde na Slovensko, tak tam už si začne vybavovať prechodný pobyt. My mu vydáme potvrdenie o ubytovaní, potvrdenie o štúdiu, a on už vlastne len príde a začína študovať. Tak čo, dľa prvej osnovy je podať zájavu na naučania na obranu fakultete, na obraní speciálnosti. Student povinen zapomniť akúsi zájavu pro prijatia na naučania.
по-словацьки прігляшка називається. Саме краще її заповнювати через інтернет в електронній формі. Таким чином практично всі документи можна завантажити в електронній формі. Подання такої заяви потрібно заплатити якийсь збір адміністративний. Ну, якщо подавати через інтернет, то він коштує трошки менше. І само собою після того, як йому прийде рішення про те, що він зарахований на навчання, як виконає всі умови, то університет йому вже дає далі документи, з якими він собі може почати оформляти тимчасове місце проживання в Словаччині, тобто дозвіл на проживання в Словаччині. Щодо ЗНО та іспитів, що чекає на студентів? Матуріта, а приймачки, повім я. Можете. Добренько. Так що щодо ЗНО і іспитів, в принципі, всі факультети університету Павла Йозефа Шафарика, першою і основною умовою є закінчення повної середньої освіти. Тобто людина мусить мати на руках атестат про закінчення з додатком про закінчення середньої освіти. Має мати зроблену державну атестацію, тобто випускний іспит. ЗНО не є обов'язковим на всіх факультетах. Є факультети, де ЗНО вимагається з профільних предметів, є факультети, де здача ЗНО допомагає при поступленні, тому що додаються додаткові бали за здачу ЗНО, а є факультети, де ЗНО взагалі не вимагається. Тому здача ЗНО не є обов'язковою для студента, але залежить від того, яку спеціальність собі обирає. Угу. А чи не могли б ви уточнити, наприклад, на які спеціальності ЗНО не потрібно? Наприклад, почну так загально факультетами. Факультет державного управління ЗНО не вимагає. Там є, наприклад, дуже улюблена між українськими студентами спеціальність Європейське державне управління. Там на цьому факультеті найбільше українських студентів навчається. Там ЗНО не вимагається. Але факультет природничих наук, на всі спеціальності потрібно здавати ЗНО з профільного предмету. Наприклад, для інформатики це є математика або інформатика, для фізики – фізика, для біології – біологія або хімія і тому подібне. Там вимагають ЗНО. І чи є вступні саме іспити, якісь не ЗНО, а вже при самому університеті? Знову залежить від факультету. Ага. Кожен факультет сам вирішує, чи буде давати вступні іспити або не буде. Наприклад, на медичний факультет у зв'язку з тим, що попит перевищує пропозицію декілька разів, тому там вступні іспити. Вступні іспити, можна сказати, важкі. Вступні іспити в словацькій мові, тобто українському студенту, який тільки вчить словацьку мову, дуже важко і за термінологією попасти на медичний факультет. Але, наприклад, факультет державного управління, знову ж таки, вступних іспитів як таких немає. Факультет природничих наук, вступні іспити немає. Далі з великих факультетів, філософський факультет, де є дуже багато спеціальностей, є специфічні спеціальності, де вступні іспити є. Наприклад, спеціальності пов'язані з вивченням мови, наприклад, британські та американські студії, гендерні студії, де є також дуже багато англійської мови, англійська та французька мова для перекладачів, там вступні іспити будуть. Так само будуть вступні іспити на психологію, де також попит перевищує пропозицію. Але є багато інших спеціальностей, де вступні іспити не робляться. Ну і найголовніше, я так розумію, студенти можуть самі обирати, на якій мові навчатися. Або словацька, або англійська, так? Можуть обирати. Ну, навчання словацькою мовою є для них безплатне. Якби навчалися англійською мовою, то це вже, говоримо, за платне навчання. Угу. Зрозуміло. Дякую гарно за розмову. Ми продовжимо обов'язково вже за декілька хвилин. І не перемикайтесь. Повертаємось і продовжуємо розмову про освіту за кордоном. Зараз поспілкуємося із паном Пітер Гетлік, науковий асистент факультету словакістики, слов'янських філологій та комунікацій. Доброго дня. Розкажіть трошки про навчання саме на цьому факультеті. Скажіть нам нічого повідати о студію на вашій факультеті. Ну, філософська факультета є інституція, яка се венує ведецько-віскумне, але і педагогічні, найме má teda vyhrane humanitným vedám, historickým vedám, pedagogickým, ale aj spoločenským a behaviorálnym vedám. Tobto filozofský fakultet, to je fakultet, na jakomu provodiacia doslíženia i naučania v humanitárnych naukách, pedagogičných naukách, filozofských naukách.
Як, власне, тут ідуть справи з українськими студентами? Чи багато на цьому факультеті їх? Ако са там дарі українським студентам, чи їх є там беля? Є, сú факульти, на ktorých je aj viac ukrajinských študentov. My máme takisto ukrajinských študentov. Náhodou aj ja mám sám ukrajinské študentky, čiže vyučujem takisto ukrajinské študentky a darí sa im veľmi dobre. Sú to veľmi šikovní študenti a študentky. Тобто в університеті є факультети, які мають більше українських студентів, чим філософський факультет. Ну і на філософському факультеті є українські студенти. І потрібно сказати, що в нього самого є студентки, які є походженням з України, і кажуть, що вони повністю нормальні, добрі студенти. Ось, кажете, є студентки українки. А як вони пояснюють, чому вони обрали освіту за кордоном? Вже су там українські студентки, а кото здвоюнює, вже си вибрали студію в заграничі. Ага, так вони спомінали, або що си пам'ятам з тих годин, так спомінали, що головне хотіли вицестувати, хотіли спознати світ, але так істо хочуть сай вратити, хотіли власне ті відомості набрати а потім зурочити ай дома. Тобто основні мотиви, які були, хотіли виїхати з України, щоб запізнати інші держави. І, само собою, мають намір повернутися назад в Україну і використати здобуті знання в Україні. Дякуємо, що не забираєте наших студентів до себе. Так, а якщо поговорити про саме навчання в університеті, ми вже поговорили, що для студентів багато чого робиться і в плані розваг. Трошки на цьому давайте наголосимо, щоб вони не лякалися, що там все настільки суворо і настільки все відповідально. Щоб би сідало ще нічого повідати о ніяких таких мімошкольських чинностях тих студентів, aby si nemysleli, že je tam všetko také prísne a také ťažké. Sú aktivity, ktoré sú napomedzi medziškolskými a mimoškolskými. To sú napríklad rôzne priestory napríklad na naberanie praxe. Sú to napríklad univerzitné médiá, ako je univerzitný časopis, univerzitná televízia, univerzitný rozhlas, takisto aj ďalšie mnohé aktivity, ktoré sú na univerzite. A potom také rídzo mimoškolské aktivity sú konajú sa tam rôzne semináre, súťaže, kadejaké premietania. Košice boli pred pár rokmi hlavným mestom kultúry, ako európskym hlavným mestom kultúry, čiže tá kultúra je veľmi bohatá v Košiciach a tí študenti majú možnosť sa kultúrne vyžiť v Košiciach. Тобто є сфера або є певна діяльність, певні можливості роботи тих студентів, які є десь на межі між навчанням і якоюсь діяльністю мимо школи. А це, наприклад, робота вже, можна сказати, по професії в університетському журналі, в університетській газеті, радіомовленні, в університетському телебаченні. І потім є зовсім, які є не пов'язані з навчанням, різні заходи, наприклад, різні змагання, різні семінари, різні покази фільмів. Košice були декілька років тому столицею культури Європейського Союзу, і там також мали можливість відвідувати багато заходів. А чи налагоджена якась співпраця вашого університету з якимось українським? Чи має університет співпрацю з ніякими українськими університетами? Univerzita spolupracuje s ukrajinskými univerzitami. Myslím, že najsilnejšia spolupráca je práve na prírodovedeckej fakulte, ale pokiaľ univerzita v rámci nejakej fakulty aktívne spolupracuje s univerzitou, tak je tam veľký potenciál, aby aj ďalšie fakulty túto spoluprácu nadviazali. Tobto univerzita spolupracuje s zakordonami univerzitami, spolupracuje s ukrajinskými. Najbliž rozvenenú spoluprácu s za кордонними університетами має факультет природничих наук університету, але як один університет, один факультет уже співпрацює з іншими університетами, то там виникає дуже великий потенціал для того, щоб з тим самим університетом почали співпрацювати і інші факультети. Ми говорили про те, що студент має право і працювати під час навчання. Скільки років взагалі триває навчання і з якого вже періоду може студент дозволити собі якось це поєднувати? Čiže rozprávali sme o tom, že študent má právo pracovať počas štúdia. Vlastne od ktorého ročníka môže začať pracovať? Či sú nejaké obmedzenia?
Tak pracovať môže aj od prvého ročníka, pokiaľ nie je tam žiaden iný problém, vekový možno, alebo neviem teraz, akí študenti prichádzajú na Slovensko, v akom veku. Myslím, že v Ukrajine vlastne už môžu prísť od nejakých 17 rokov, ale tak môžu pracovať aj od prvého ročníka. Napríklad študenti, ktorí chcú praxovať aj u nás na fakulte, tak majú tú možnosť praxovať už od prvého ročníka. Toto obmeženie, jak takých dla studentov nemá. Student počas naučenia môže pracovať. Môžu byť pevne obmeženia po výku tomu, čo studenti, akí prihýžajú z Ukrajiny, oni zazvyčaj prihýžajú u víci 17 rokov. Tam ešte môžu byť pevne obmeženia, ale student, akí vyriešiť, čo bude pracovať, môže pracovať, akže vyriešiť, čo bude prochádzať praktiku v rámkach univerzitetu, môže jej prochádzať. Це залежить від студента. В Україні в університетах також є багато закордонних студентів. Ну, звичайно, їхня кількість не перебільшує нашу українську. А чи у вашому університеті забагато чи достатньо закордонних студентів? Чи є на нашій університеті вела або достатньо вела заграничних студентів? Є наозаї вела заграничних студентів. Найбільший поділ, як не мілим, так є на лікарській факулті, але й остатні факулти naozaj veľmi aktívne spolupracujú so zahraničím a takisto ako naši študenti veľmi často cestujú do zahraničia a takisto aj naša univerzita prijíma vo veľkej miere zahraničných študentov. Možno skázať, že univerzitet imení Pavla Jozefa Šafárika je univerzitetom medzinárodným. Navčajú sa tam duže bahato inozemných studentov. Najbližšiu kýľkysť inozemných studentov má medičný fakultet. Є і на інших факультетах іноземні студенти, є студенти, які корінно навчаються в цьому закладі, в університеті. А є дуже багато таких студентів, які приїжджають по різним програмам обміну з різних держав. Так як словацькі студенти мають можливість виїхати за кордон вчитися на 1-2 семестри десь в іншу країну Європи, так з тих інших держав приїжджають студенти в Словаччину. Тобто міжнародне спілкування там є його дуже багато. Дивіться, а про навчання за обміном, чи є така можливість із українцями? Чи має можливість ай українські студенти прийти на вимінний програм в рамці Erasmu? Ано, určitě, ано, тото є, наприклад, велика вигода ай на філософській факулті, де дуже активно функує праве той програм Erasmus, чиже наші студенти, поки уж су раз студентами univerzity, a teda našej fakulty, tak môžu vycestovať prakticky kamkoľvek v rámci Európy. A pokiaľ aj napríklad nie je nejaká už uzavretá zmluva, tak nie je problém vlastne pomerne rýchlo vytvoriť bilaterálnu zmluvu s univerzitou, o ktorú má ten konkrétny študent záujem. Ja napríklad som takto cestoval, že som si našiel univerzitu a vytvorila sa bilaterálna zmluva až potom záujme študenta. A takisto, čo je veľkou výhodou u nás na univerzite, a teda aj na fakulte, je možnosť dvojitých diplomov. Čiže nielen aktívne cestujú tí študenti v rámci Erasmu na niekoľko semestrov, ale môžu vyštudovať dve vysoké školy a teda mať diplom z dvoch vysokých škôl. Тобто і українські студенти мають можливість виїжджати за кордон, вчитися по програмах обміну. Так само і студенти з України. Якщо підписана двостороння угода між університетами, то і студенти, які навчаються в українському університеті, можуть приїжджати по програмам обміну в Словаччину. Колега також був по такій програмі обміну, він собі сам знайшов університет, залагодив, щоб університет підписав договір з університетом, якому він навчався, і поїхав. Тобто не є це складна процедура, можна це зробити. І що потрібно сказати є, що... Чи було те послання? Двоїте дипломи. Двоїте дипломи. Так, є можливість отримати подвійний диплом. Тобто є підписані угоди з конкретними університетами. Наприклад, факультет природничих наук має підписану і угоду з університетом Ужгородським, Ужгородським національним, де після того, як якийсь студент провчиться один або два семестри в іншій державі, може отримати два дипломи, може мати і український, і словацький диплом. Ну і давайте наостанок поговоримо про студентів, які вже закінчили навчання. Що вони отримують після закінчення? У студентів, які вже закінчили студіум, що зіскають по закінченні студія? Tak v prvom rade skúsenosti by som povedal, to je základ. Verím tomu, že štúdium je rovnako kvalitné v Košiciach ako na Ukrajine, ale to, čo je
nové sú skúsenosti, skúsenosti napríklad aj z Európskej únie, skúsenosti podľa toho aj čo študujú. Pokiaľ je to napríklad štúdium práva alebo verejnej správy, tak to môže byť zaujímavé pre nich. Pokiaľ je to filozofická fakulta, tak kultúrny kontext. Na našej fakulte veľmi výrazne sa študujú napríklad jazyky, čiže aj tá jazyková kultúra. A možno možnosti aj pracovného uplatnenia. Pravda, že vlastne pohyb v Európskej únie je voľný, takže aj toto. A takisto návrat naspäť do Ukrajiny a priniesť nejaké know-how. Myslím si, že Ukrajina takisto vlastne sa snaží o vstup do Európskej únie, čiže možno takýto nejaký rozmer je tam tiež zaujímavý. Doniesť ten know-how z Európy naspäť na Ukrajinu. To v prvšiu čeru, čo studenti otrimajú ce dosvit. Ce rýzni tepe dosvidu. Dosvit s žiťam v Eurosojuzi, kontakt s inčovou kultúrou. Na filozofskom fakultete vyučajú sa bahato mov. Je tam dosvit s vyučením inčovej move, lehšie naučíte sa, kultúrny obmin. I samosobujú v kincemu rezultáti možlovo i možlovosti akoj podaľšieho pracovlaštúvania. Robočí rynok v Eurosojuzi je vin praktično vytkrytý. Tí studenti, akí zakinčujú navčania u väčšom navčalnom základe v Slováčini, oni majú polekšený naviť ukrajinskí studenti, hromadiany Ukrajiny, majú polekšený vstup na robočí rynok v Eurosojuzu. Дякую гарно вам за розмову. І наостанок, можливо, щось побажаєте нашим глядачам. Дякуємо за розговор, а нічого зажелати їх дівакам. А так прайм їм головне веля успіхів, а дуфам, що ті студійні цести їх заведу можна і к нам. Хотіли б побажати багато успіхів всім глядачам і сподіватися, що ті різні програми обміну навчальні студентські приведуть студентів і до нас. Дякую вам дуже гарно. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про навчання за кордоном, про його переваги, тож сподіваємось, розмова стала вам корисною і залишайтеся із нашим телеканалом.